сьогодні Львів – помаранчевій карантинній зоні. Попри це, заходи безпеки міська влада посилювати не збирається. За кількістю підтверджених випадків на 100 тисяч населення Львів потрапив до передостанньої категорії з переліку МОЗу – до помаранчевої зони. У місті Лева мали б заборонити роботу хостелів, фітнес-центрів та закладів культури. Утім, міські чиновники запевняють – до рекомендацій прислухатись не будуть, адже не бачать необхідності зачиняти установи. Однак обіцяють додатково перевіряти ринки, супермаркети, торгові центри та заклади харчування. У Львові продовжують функціонувати, я вже згадував, спортивні заклади, фітнес-центри, хостели, згідно дотримання всіх необхідних карантинних вимог, а все решта, воно насправді ще раніше у Львові не функціонувало. Це є планова госпіталізація, мова йде про роботу фактично дитячих баз, які вже не будуть запускатися до березня. Нагадаємо, днями Міністерство охорони здоров'я України розробили нові правила карантину. Поділили територію держави на 4 зони за рівнем епідеміологічної ситуації. Відтак, зелена – зона найменшої небезпеки, далі жовта, помаранчева та найвища – червона. До слова, за останню добу на Львівщині зафіксували 146 нових випадків інфікування коронавірусом. Таким чином, область перетнула позначку 10 тисяч за кількістю заслаблих. З вікна багатоповерхівки з 8-го поверху випала дівчинка. На жаль, медикам врятувати півторарічну дитину не вдалося, малеча померла на місці. У літній період, коли вікна відчиняють частіше, зростає кількість трагедій. Отож, рятувальники невтомно радять батькам встановити спеціальні ручки та пристрої блокування, аби дитина не змогла самотужки відчинити дверцята. Провітрювати приміщення за допомогою квартирок, пластикові вікна не відчиняти навстіж, а встановлювати у вертикальному положенні. Аби вберегти дитину, слід забирати максимально речі, стільці, столи, по яких би могла дитина вилізти на підвіконник. Також слід бути дуже обачними із москітними сітками, адже вони влаштовані на вікнах тиску дитини, коли дитина спреться на них, вони не витримають. Суди, петиції, штрафи та руйнація. Багаторічна тяганина щодо збереження історичної вілли Люсія у Львові досі триває. Коли міськрада хоче залишити цей статус будівлі, мешканці ОСББ, які і є власниками, радше бачили тут багатоповерхівку. Сторони знайшли компроміс. Проведуть воркшоп, де архітектори та реставратори вирішать долю Люсії. На цій будівлі дуже характерні елементи української такої карпатської, можна сказати, архітектури, які проявляються у дерев'яних елементах. Показує фотографію архітекторка Оксана Бойко. Тепер же побачити споруду майже неможливо. Все оплила зелень. Наприкінці 19 століття будували віллу два відомі українські архітектори – Іван Долинський та Іван Левинський. Також там деякий час мешкав польський вчений та письменник Станіслав Лемпицький. Всі ці події – наша історія. Коли ж 2018-го споруду внесли до реєстру пам'яток, новий власник розсердився. І що він зробив? В той день, коли він довідався, що вілла внесена до реєстру, він взяв, порубав здорові конструкції дерев'яні. Я бачила експертні висновки, які зроблені за гроші, не малі гроші. Вони зроблені фахово. Конструктор пише про те, яка вона зруйнована. Додає, вивчала технічну документацію цього будинку та запевняє, пам'ятка в автентичному вигляді. Я маю справу будівельну на цей будинок. Я бачила, як виглядав цей будинок до того, поки не було зруйновано. Оце ми зараз не бачимо. Абсолютно всі елементи, я говорю, кладучи руку на серце, і ми маємо фотографії, що ця пам'ятка була повністю збережена в автентичному вигляді. Натомість представник ОСББ стверджує, власним коштом провели експертизу. Згідно з її висновками, споруду перебудували. Результат судової експертизи, що то, що було збудовано автором, і то, що знаходилось там, коли ми почали викупляти цей будинок і зараз знаходиться, це дві різні будівлі. Тобто, там нічого автентичного немає. Ігор Скробацький нарікає, коли стали власниками вілли, ніхто про статус культурної спадщини не говорив. Вклали кошти, щоб тут постала багатоповерхівка, а згодом споруда опинилась у реєстрі нерухомих пам'яток. Тому й почали оскаржувати рішення у судах. Міськрада ж своєї позиції не змінила. Вілла повинна залишитись. У нас була чітка і жорстка позиція, що ми проти
проти цього категорично. Було ряд звернень, де суд зобов'язав нас видавати певні документи. Ми чітко подавали на це апеляцію, і ми вважаємо, що таким шляхом не може відбуватися, зокрема, впорядкування даної території. І допоки триває судова тяганина, сторонам вдалося домовитись про воркшоп. Його проведуть у вересні. Архітектори та реставратори подаватимуть свої пропозиції щодо долі вілли Люсія. Зоряна Пилипишин, Юрій Тісь, програма «Очі». Модрини, ялини, сосни, буки, дуби та яворини. У Львівському селекційно-насіннєвому центрі сьогодні екскурсія. Оглянути роботу лісників завітав Василь Кузьович, голова Державного агентства лісових ресурсів України. Разом з ним справжнісінький перинатальний центр для дерев відвідала й наша знімальна група. Саджанці тут вирощують за особливою технологією з закритою кореневою системою. Спершу шишки, із яких треба дістати насіння, поміщають в ось такий резервуар. Ящики мають таке дно сітчасте. Чому воно таке зроблено? Тому що повітря проходить знизу до гори крізь ящики. Таким чином продуває всю ту шишку, яка знаходиться в ящику, гарячим повітрям. Під дією тої температури вона відкривається. Потім ящики із шишками переміщують в спеціальний барабан. Там вони обертаються, насіння випадає і його збирають. До слова, заготовлюють зазвичай із запасом, аби висіяти у неврожайні роки. Коли час саджати, використовують особливий ґрунт. Субстрат – це є суміш торфу з певними добривами і вологою. Він порційно подається в міксері. В міксері він розпушується. Розпушується дуже сильно, додається волога, додається добрива. Далі ж справа за малим. Субстратом наповнюють касети і на спеціальній лінії додають насіння. Кожне деревце у своєму резервуарі потрапляє в теплицю на декілька місяців. А пізніше, коли саджанці зміцніють, їх виносять на вулицю, аби звільнити місце для нових хвойних. Такі пагонці приживаються в лісі вдвічі частіше, ніж звичайні, адже їх не потрібно викопувати з одного ґрунту, аби посадити в інший. А отже, не треба й шкодити корінню. Наразі в лісовому перинатальному центрі вирощують понад 3 мільйони деревець на рік. Місце, де ви знаходитеся, по проєктній потужності, вже через рік забезпечить все державне лісове господарство Львівщини. При добрих підходах за 3-4 роки може забезпечити весь Карпатський регіон саджанцем. Загалом, аби облаштувати це підприємство, витратили 106 мільйонів гривень. Василь Кузьович, голова Державного агентства лісових ресурсів, каже, з львів'ян вже беруть приклад. Донецька область, вивчивши досвід львів'ян, спілкуючись з ними, на основі їхнього проєкту розробили проєкт розвитку такого ж центру в себе, під що виділені перші кошти. Аби ж забезпечити потреби України в таких саджанцях, потрібно щонайменше 4 таких насіннєвих центри, каже головний лісівник країни. Наталія Нечай, Павло Замрій, Богдан Репетюк. Програма «Очі». Шанс стати на ноги. Валя у свої 8 років витерпіла вже багато болю. Дівчинка народилася на 26-му тижні і важила всього кілограм. Лікарі врятували поспішайку, втім її тіло розвивається дуже повільно. І у малечі чимало складних діагнозів. Один із них – дисплазія кульшових суглобів. Дівчинка не може ходити самостійно, до того ж при рухах відчуває страшний біль. Кожен крок для неї – це… Ну, якби вам взяти на ножку і причепити, я не знаю, пару кілограмів піску, наприклад, і от вам треба ту ногу підняти. Аби побороти недугу, необхідна операція. Коштує вона 4 тисячі євро. Для матері, яка виховує Валю сама, така сума захмарна. Тому родина просить про допомогу. Реквізити для допомоги. Картка Приватбанку. 41-49-43-90-03-50-19-58. Картка Ощадбанку. 47-90-72-99-43-22-18-38. Одержувач Ілона Якимець, мама пацієнтки. Питний фонтан запрацював на площі Ринок у Львові. Доступ до води є двосекційним, щоб послугою могли скористатися маломобільні групи населення. У місті планують облаштувати ще 4 такі пункти. Зокрема, на площі Митній, біля пам'ятника Шевченку, поряд із оперним театром та пороховою вежею. 5 фонтанів обійдуться місту майже у 600 тисяч гривень. Мешканці Львова щодо новинки мають різні думки. Хтось вважає послугу зручною та навіть необхідною, інші ж побоюються користуватися питним водограєм під час пандемії.
комусь таблетку треба випити, хтось просто хоче попити, хтось має маленьких дітей. І він знає, що в цьому місці він може підійти, навіть якщо йому не дозволяють фінанси купити в аптеці маленьку пляшечку води за 14 гривень, то можна випити там. Чесно, я би боялась. А чому? Ну, тому що є різні люди, хтось може залізти, покопатись там. Головка фонтанчику, я бачив, руками крутиться, і кожен приходить і поправляє, знову ж таки, пальцями рухаючи її. Чи буду користуватись? Ну, не знаю, чесно. Можливо, після карантину, але під час карантину точно ні. Та працівники Львівводоканалу заспокоюють. Фонтан безконтактний. Щоб попити, вам не потрібно торкатися крану губами. Також комунальники стверджують, що вода у точках безпечна для споживання. Вода взагалі до цього фонтану постачається з нашого водозабору зі Стрия. Це є вода карпатська, артезіанська, чиста. Наша лабораторія проводила експертизу протягом декількох днів. Вода відповідає всім вимогам Держсанпіну. Сколівські Бескиди на Львівщині – один парк з десятками туристичних стежок. Місце, звідки беруть початок чотири з них – Павлів потік. Саме звідси розпочинаємо наш міні-похід. Піднімемося на одну з найкрасивіших вершин львівських Карпат – гору Лопата. Для яскравих вражень не обов'язково їхати за кордон. Переконайтеся самі. Протоптана широка стежка, яку від палючого сонця захищають дерева-гіганти. Такий шлях на гору Лопата. Вона лише на 50 метрів нижча за сусідню вершину Парашку. Втім, поки не така популярна серед туристів. Одноденний піший маршрут, призначений для людей із, в принципі, з покращеною фізичною підготовкою. Тому що, по-перше, є відстань досить така значна. Це є від 10 до 12 кілометрів. А по-друге, пологі схили час від часу перетворюються на стрімкі підйоми. Відтак, міцне закрите взуття – найперша й обов'язкова умова для нехай навіть і короткого походу. Мандрівники з досвідом знають й інші таємниці, аби полегшити сходження. Трекінгові палки – суперпомічниці для походів як простих, так і складних. Зрештою, організму комфортніше, на ноги легше навантаження і краще для серця. А серце тут наповнюється радістю. Рясна зелень з нанизаними барвистими квітами, легкий вітер й тиша. Природа, якої в місті не знайти. Маємо грибочка. На жаль, не білий, хоча надіюся на білого, двійник білого. Гриб не отруйний, але не їстивний. Навіть якщо здається, що сили безмежні, у такому поході варто робити 2-3 зупинки, аби перевести подих та випити води. А запаси води можна поповнити з джерела. І знову до гори. На цьому маршруті можна не боятися заблукати. Його нещодавно нанесли на карти і промаркували. А ось офіційне ознакування маршрутів – 13-й на Парашку і на гору Лопата, 501-й, власне. Найкраща пора для сходження – ранок. Тоді спека не така сильна, і до обіду вже можна піднятися на вершину. 1210 метрів над рівнем моря. А довго нам ще йти? І ми практично завершальний етап нашої подорожі піднімаємося на саму вершину. Супер! Ще декілька кроків, і ось довгоочікувана мить. Ура! Вершина Лопати незвична для Карпат, адже обперезана лісом і поцяткована пишними кущами. Панорама відкривається фантастична. Аби нею насолодитися, сюди піднімалися не лише ми. Ніби всього 9 кілометрів піднімалося, але якось так затягнулося у нас. Але погода гарна. Саме тут 1944 року воїни УПА місяць захищали позиції від німецько-угорських військ і не віддали Лопату. Про їхній подвиг нагадує меморіальна табличка і хрест, що височіє на вершині. Ми йшли 3,5 години, здолали 9 кілометрів і випили, напевно, 10 літрів води. І усе заради приголомшливих краєвидів Сколівських Бескидів. І відчуття того, що ти насправді живий. У цьому й основна сила гір. Діана Буткевич, Павло Замрій, програма «Очі».